тебе гуслика лиш мої. Горлиця, ой, бричка зелена, ой, ти роже моя. Виходив місяць із-за хмари. Народних пісень у репертуарі білівчанки десятки. Є серед них обрядові, жартівливі, побутові та про кохання. Частину автентичних співанок учасники колективу записали самотужки у тих, хто ще їх пам'ятає. Ми от ходимо до старших людей такого поважного віку, наприклад, там 80-90 років, і вони нам згадують, і ми записуємо такі забуті пісні, будемо казати. Вони – люди різного віку та професій, яких поєднала пісня. До прикладу, Марія Василик – бухгалтерка, Інна Галицька – художниця, а Юрій Пастушенко – м'ясник. Тетяна Керея працює швеєю. Саме вона пошила костюми учасникам. Дехто з них у колективі практично від початку його заснування. Я в тому колективі ще як в школі вчилася, то я вже співала. Завідувачка місцевим клубом Наталія Огірка каже, пісенні традиції у селі Біла є кому берегти. При сільському клубі діє також народний хор та дитяча фольклорна група. Залучаємо з такою метою, щоб діти вчилися, щоб діти потім своїм дітям передавали, так як нам передавали батьки. Тепер і ми дітям передаємо, тому що як не будемо вчити їх того, вони не будуть знати нічого. Ні про традиції, ні про звичаї, ні про обряди. Наталія Огірка згадує, як колектив брав участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах. У області в нас проводяться вишиванка в Борщові, дзвони Лемківщини, ми також там, братина, такий фестиваль також. За кордоном побували, і в Польщі виступали, і в Румунії виступали. Несемо нашу українську пісню у світи. Ласкаво!